Як Павлик був Толиком. Близнята Павлик і Толик зовні дуже схожі між собою. Навіть мама і тато їх ледве розрізняють. Тільки бабуся пізнає внуків безпомилково. Якось вона гукає: «Павлику, Толику, а хто це ліжко не застелив?» Прибігають обоє, сміючись: «Це Павлик!» – киває Толик на Павлика, а в очах його бісики так і скачуть. Не хочеться ліжко застеляти. «Це Толик!» – підхоплює Павлик, і його обличчя сяє хитруватою усмішкою. «Що ж тоді обоє до роботи?» – вирішує бабуся. «А ти, Толику!» – звертається вона до Павлика. «Ще й посуд помиєш, бо вчора Павлик мив». «Бабусю не проведеш», – думає Павлик. А що він трохи лінькуватий, то бабуся використовує всяку нагоду, щоб привчати внука до праці. Толик же завжди з радістю виконує усі її прохання. Не минає й півгодини, як брати знову пустують, веселяться. Отоді вже й бабусі важко їх розрізнити. А що вже казати про виховательку в дитячому садку? «Толику, чого ти крутишся?» – строго питає Галина Андріївна. «Я ось де», – відгукується Толик з іншого місця. Отакі непорозуміння траплялися і на зарядці, і на прогулянці, і за обідом. Усіх дітей знає вихователька, а братів Дербаченків ніяк не може відрізнити. Тоді вона взяла та й приколола Павликові до сорочки значок. Тепер знає, де значок, там Павлик. Та Павлик хитрує. Причепив крадькома свій значок на сорочку Толикові, а сам лукаво поглядає на виховательку. Що ж буде? Галина Андріївна подивилася на значок та й каже: «Павлику, полий квіти, будь ласка». Змовчав Толик. А це ж був він. Не хотів брата підводити. Полив квіти. Чимало різних доручень виконував Толик за Павлика. Якось у дитячому садку готувалися до свята. Чекали гостей. Усі хвилювалися, учили нові вірші й пісеньки, прикрашали кімнату. А Толик, як і вчора, ходив з Павликовим значком. Допомагати він любить. Тож охоче прибирав у залі, носив стільці, розставляв їх. Павлик же бігав десь на подвір'ї. Почали сходитися батьки. Ось-ось повинні прийти почесні гості, ветерани війни. Вихователька взяла два букети гвоздик і сказала: «Сьогодні найкраще трудилися Ніна Іванчук і Павлик Дербаченко. Вони зустрічатимуть наших гостей квітами». Толик стояв з букетом і аж сяяв від радості. Така честь! Підвівся Павлик, хотів сказати, що Толик не Павлик, що це він Павлик. Хотілося підійти і забрати свій значок. Але потім сів і опустив очі. Після того Павлик ніколи не хотів бути Толиком. Хитрий Хомка. Купила бабуся внукам хом'ячка. Біленький, тепленький, з червоними очицями, ротик, наче бантик. І такий уже спритний. Брати від радощів аж пританцьовували біля пухнастика та й назвали його Хомкою. Взялися хлоп'ята годувати Хомку. А в того апетит! Згриз сухарі, морквину, бурячок. «Ой, глянь! У нього вже мордочка розпухла з правого боку», – занепокоївся Павлик. «Ще об'їсться та захворіє?» А Хомка все їсть. Уже й друга щука надулася. Побігли брати на кухню за добавкою. Повертаються, а Хомка наче крізь землю провалився. Шукали кругом, і кликали, і благали, і язиками прицмокували. А він так і не знайшовся. Вранці засмучені Павлик і Толик пішли в дитсадок. Повернулися ввечері додому, а Хомка на кухні.
кухні під стільцем сидить, вечеряє. Поїв, не забув і за щоку напхати, про запас пояснила мама, і знову зник. Отак було кілька днів. Хлоп'ятам уже й прикро. І не пограєшся з ним, не попустуєш. А разом з тим і цікаво, де ж він ховається? Адже обнишпорили всі закутки у квартирі. Та якось вранці після дощу, збираючись у дитсадок, Толик знайшов під вішалкою свої гумові чобітки і зібрався їх взувати. І раптом як засміється: «Мамо, подивися, що в чоботі!» Перехилила мама чобіток, і звідти викотився Хомка, а за ним сухарі посипалися. «Це замість нірки він чобіток пристосував», – пояснив тато. «Ач який хитрун! Доведеться його переселяти». «Тату, не треба переселяти», – попросив Толик. «Він уже обжився там, а я старі чобітки взую». «Це дощ допоміг нам Хомку розшукати», – аж сяє від задоволення Павлик. Пушок-пастушок. Павлик і Толик ще ніколи не бачили свого двоюрідного брата Миколку, тому з радістю поїхали з татом до нього в село. Добиралися тролейбусом, автобусом, електричкою, потім ішли понад великим ставом. Навколо зелено і тихо-тихо, ніде нікого. Тато сказав, що і люди, і машини в полі на роботі. Гаряча пора, жнива. Прийшли до Миколчиного двору, теж нікого нема. Батько відімкнув хату, а брати відразу чкурнули в садок на город. А там і вишні червоні, і сливи, а груші золотисто-жовті, неначе іграшки на новорічній ялинці. На городі огірки, помідори. Бери і їж, не треба і у магазин іти. Лише під вечір прийшла з роботи Миколчина мати, тітка Ольга. Потім пригнав гусей з ливади Миколка зі своїм песиком Пушком. І тільки коли в небі замерехтіли серпневі зорі, а в траві засюркотіли цвіркуни-невидимки, повернувся дядько Северин. Він тракторист. Кілька днів брати втішалися мілкою, хлюпотливою річечкою, годували курей, качок, та зрештою і їм захотілося справжньої роботи. Дуже попросилися пасти гусей з Миколкою. Ця робота хлопчикам так сподобалася, що й додому не хотілося йти. Гуси щипали собі траву, ввічливо розкланювалися перед Миколкою і зневажливо гилготали на опецькуватого Пушка, коли той пробував їх завертати. «Не поважають вони тебе», – підсміювався Павлик з Пушка. Якось Миколка прихворів, і брати пішли пасти гусей удвох. Взяли собі їжу, кілька грудочок цукру для Пушка, довгі лозини для захисту від битливого сірого гусака, та й погнали табун на ливаду. День видався гарний, сонячний. Павлик і Толик бавилися з Пушком, ловили коників у траві, а гуси самі себе пасли. Коли це неподалік від них, на стернистому полі зупинився трактор. Чмихнув раз, другий і змовк. У полі запала тиша. «Ой, поглянь, Павлику, це ж наш дядько Северин. Може, йому допомогти треба?» Хлоп'ята перезирнулися. «Знаєш, Толику, ти паси гусей, а я збігаю дізнаюся, що там трапилося». «Ні, краще ти паси, а я побіжу», – заперечив Толик. Наїжачилися хлопці, а тоді Павлик і каже: «Слухай, ну, Пушок, попаси гусей, а ми швиденько повернемося. Бачиш, трактор зупинився. Може, дядькові помогти треба?» – додав Толик, кладучи перед песиком на траву дві грудочки цукру. Пушок віддано замахав хвостиком і почав ласувати. А брати навпрошки до трактора. «Добрий день, добрий день. Може, чимось допомогти?» – питають. «Ми он там гусей пасемо». «Молодці! А на кого ж ви їх залишили?» «Пушок їх доглядає», – на випередки пояснюють братики. «Ну, гаразд. От я залізу під трактор,
а ви мені подасте ось ці гаєчки. Та перед цим промийте їх отут у бензині. Чогось завередував мій кінь. Ми все зробимо. Пахло бензином і зораною землею. Було парко і тихо. Нарешті трактор ожив, загуркотів і повернув у довгі гони. Хлопчики сиділи біля дядька і трималися за важелі, ніби то й вони керували машиною. Брати весело щось вигукували до тракториста, але той за гуркотом мотора майже нічого не чув і тільки кивав головою та усміхався. Раптом Толик згадав: «А де ж наші гуси?» «Дядю, зупиніть!» – вигукнув Павлик. «Оце так!» – ніяково почухав потилицю дядько Северин. «І я про тих гусей забувся». Хлопчики зіскочили з трактора і полопотіли босими ногами до села. Ще здалеку побачили білий ланцюжок гусей, що звивався по в'юнкій стежині, а за ними поважно дріботів Пушок. Догнали гусей аж біля воріт. Песик підскочив до Павлика, лизнув руку Толикові і бадьоро загавкав, немов хотів сказати: «Не хвилюйтеся, друзі, все гаразд, гуси вдома». Для всіх. Ось уже й серпень кінчається. Під вікнами розквітли жоржини й айстри. Час збиратися до міста. А Павликові й Толикові не хочеться їхати з села. Вони тут звикли. Полюбилися їм миколчині гуси, Пушок, коза, яку пасли й годували бур'яном, кролі, які, здається, цілу добу щось жують і при цьому смішно носиками ворушать. Та на хлопців вже чекає школа. Нинішньої осені вони стануть першокласниками. Побачивши якось, що Миколка засушує різні рослини для гербарію, брати й собі надумали піти до школи не лише з букетами квітів, а ще й гербарій принести. З того дня і почалося. Павлик і Толик усі поля навколо села обійшли. Де б не були, чи купалися в річці, що тече аж від лісу, чи рвали бур'ян кролям, ніде не забували тієї роботи. Вибирають стеблинки з квітками і кладуть поміж газет, розправляють листочки і пелюстки, щоб рівно засушилися. А тоді чимось важким зверху притискають. Поженуть у поле гусей чи козу пасти, і там нишпорять за кожною квіткою по луках і рівчаках. Часом коза підстереже у хлоп'ят пучок рослини з'їсть. Тоді вони знову збирають і ховають від хитрої кози дерези. І чому це вона любить їсти якраз ті рослини, що нам для гербарію потрібні, не раз дивувалися близнята. Рослини підсихали, і хлопці акуратно приклеювали їх тонкими паперовими смужками в альбоми, які купив усім трьом Миколчин батько, дядько Северин. Так за цими турботами швидко промайнули два останні тижні. Настав час їхати додому. Багато квітів засушили Павлик і Толик. Була в них запашна ромашка, м'ята, стебельця полину й чабрицю, зазульчені черевички. 1 вересня усі діти принесли до школи букети квітів, а брати-близнята ще й 2 альбоми гербарії подарували класу. Взимку, коли довкола забіліють сніги, затріщать люті морози, учителька, розповідаючи першокласникам про чарівну природу рідного краю, відкриє